Я розумію, що для кожної української родини це важко. Ніхто не хоче підвищувати хоч на одну гривню ціну газу. Але є ситуації, в яких має тільки от такий вихід. Ми приймемо чергове, жорстке, непопулярне рішення, але відповідальне. А ось цю не менш емоційну заяву прем'єр-міністр розмістив на сторінці у Фейсбуці у лютому минулого року. Наголошую, ніякого зростання цін на природний газ для населення не буде. Я не допущу цього. А ті, хто заявляють про можливе зростання цін на 40%, повинні або відповідально працювати, або писати заяву на звільнення. А ось ця гучна заява прем'єра пролунала на засіданні у середу. Я хочу абсолютно чітко сказати, ні в цьому році, ні в цьому опалювальному сезоні більше ціна на газ підвищуватись не буде. Крапка. І це обов'язково. І це рішення, яке є абсолютно твердим. Чи вірять кияни обіцянкам урядовців, я вирішив з'ясувати на столичних вулицях. У мене в руках роздруківки з урядового порталу із заявами прем'єра. Випадково зустрічаємо відомого українського психіатра, який провів понад 10 років у радянських таборах. Я не вірю. Я просто вважаю, що... Мы заслужили другой жизни немножко, но пока мы выбираем такую власть, значит, мы такую жизнь и будем иметь. Ні, не вірю. Це неприємно, що підвищується ціна на газ так часто. Населення стикається з тим, що тарифи підвищуються, а інші ознаки, да, які там потрібні для того, щоб вижити людям, вони залишаються на тому ж рівні, якому були. Інша проблема, що якщо підвищиться знову мінімальний рівень заробітної плати, то тарифи з часом знову потрібно підвищувати. Нагадаю, ключові вимоги Міжнародного валютного фонду до української влади – підвищити ціни на газ для населення на 60%.